Джайв, вальс, ча-ча-ча, юні вихованці студії Freedom Dance ритмічно відбивають кам'яну підлогу підборами танцювальних туфель. Тренування на каміні не завадило маленьким танцівникам досягати успіхів на обласних та всеукраїнських бально-спортивних змаганнях. У творчому активі кожного з них ціла низка нагород. У мене 5 призових місць. Я їздив в Запоріжжі, я їздив по всіх городах і брав свої партнерші. Перші місця. І у нас золотий тренер, і він завжди робить з нас хороших мальчиків і дівчинок. А дорослі стурбовані умовами тренування своїх дітей. Кажуть, капітальний ремонт тут не робився з радянських часів. І танцювати на кам'яній підлозі незручно і небезпечно. До того ж, спеціальне взуття швидко стирається. Його вистачає фактично на місяць. Пола нет, зеркал нет. Підлоги немає, дзеркал немає, взуття псується миттєво. Але навіть у таких умовах ми намагаємося дітей розвивати. І вони дійсно виграють кубки та призові місця. Тому дуже хочемо покращення умов для наших дітей, щоб вони виходили і на більш високий рівень виконання. Наш керівник робить все можливе і неможливе, щоб наші діти займали призові місця на турнірах. І це видно по результатам, да, поблизьку їхніх очей. І нам, батькам, дуже наболіло те, що ми займаємося в таких умовах. На жаль, якби хотілося, щоб діти займалися на паркеті, щоб у них були дзеркала, щоб вони в роздягальну могли прийти, розутися і займатися в своїх турнірних туфлях, щоб можна було повісити одяг. Немає в нас такої бази, немає можливості. Ми зверталися вже де тільки можна, щоб нам допомогли, але поки що, на жаль, такого результату немає. Комунальна установа «Вільнянський будинок культури та дозвілля» перебуває на балансі райради. Однак у місцевій казні коштів на ремонт культурних закладів – обмаль, каже керівниця районного відділу освіти та культури Олена Лук'янчук. За її словами, згідно програми культурного розвитку Вільнянського краю, протягом 2 останніх років тут були виконані роботи з реконструкції будівлі. Це встановлення вікон, встановлення дверей, деякі такі невеличкі ремонтні роботи. В цьому році у нас було завершено ремонт цоколю та вимощення прибудинкової території. Ну, такі, знаєте, аварійні ситуації, коли навіть стіна від парку, там вже пішла тріщина, тобто треба було саме першочергове полагодити. Питання ремонту центральної зали, як і всього першого поверху закладу, планується винести на березневу сесію Вільнянської районної ради. Від відділу освіти і культури обов'язково буде надіслано лист на голову районної державної адміністрації, голову районної ради. Мною особисто буде здійснено виступ на відповідних комісіях районної ради. З цим листом і по цій програмі буде запропоновано вирішення цього питання, тобто ремонту саме цієї зали. Друге питання – чи будуть кошти в районному бюджеті? Саме важливе те, чим займається головний розпорядник коштів – це першочергове виплата заробітної плати тому ж керівникові і всім закладам освіти і культури району. І першочергове – це сплата комунальних послуг, щоб нашим дітям було тепло, затишно, щоб була водичка, щоб працювали туалетні кімнати, щоб здійснювався підвіз. Ну, тобто такі дуже-дуже нагальні потреби. За підрахунками місцевої будівельної фірми, для покриття підлоги ламінатом необхідні 150 тисяч гривень. Батьки маленьких танцівників почали шукати їх самотужки. У зв'язку з ініціативою нашого керівника Олексія Юрійовича, він знайшов, чи батьки знайшли спонсора, який надає нам 30 тисяч. Ми спеціально відкрили рахунок разом з фінансово-господарською групою, який називається «Гранти і благодійні внески». Тобто я б хотіла звернутися до шанувальників вальноспортивних танців, взагалі до тих людей, які не байдужі до нашого мистецтва. Можливо, хтось побажає вкласти, внести свою, скажімо, кошти для того, щоб допомогти нам у вирішенні цього питання. Взиваю о помощі. Звертаюсь до всіх небайдужих людей, хто готовий допомогти створити нашим дітям сприятливі умови для тренування. Нинішні умови важкі саме для бальних танців. Тут потрібний хоча б ламінат, аби працювати і розвиватися далі. Просимо відгукнутися на наше прохання і допомогти. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.